Українських в'язнів останніх місяців відпустять, якщо мітингувальники звільнять приміщення державних органів влади. Так розпорядилася Верховна Рада, а проконтролювати, щоб ув'язнені таки вийшли на волю, має прокуратура. Чи готові тернопільські мітингувальники залишити приміщення обласної адміністрації, знає Вікторія Кравець. У приміщенні Тернопільської облдержадміністрації мітингувальники перебувають з 23 січня. Їхні дії трактували як перешкоджання роботі установи. Відповідно, прокуратура звернулася в суд з позовом про звільнення захопленого приміщення. Після тривалого розгляду справи ввечері 6 лютого Феміда задовольнила позов і зобов'язала тих, хто не працює в адміністрації, залишити стіни будівлі. Адже лише тоді вступить в дію закон про амністію, прийнятий Верховною Радою в останні дні січня. Закон вступає в дію на наступний день після офіційного оприлюднення Генеральним прокурором України повідомлення про виконання статті 9 цього закону. А саме це звільнення адмінприміщень, розблокування транспортних комунікацій, розблокування вулиць, площадей в місті Києві та інших містах. Що стосується Тернопільської області, це звільнення адмінбудівлі. Але тернопільські мітингувальники не збираються залишати облдержадміністрацію, незважаючи на рішення суду. Запевняють, що люди сидітимуть біля приймальні голови ОДА Хоптяна і далі. Ми кажемо, люди, ми нічого не звільняємо, ми як були там, і так і залишаємося, тому що ми нічого не захоплюємо. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, знаходимося в себе вдома. Це наша будівля. Ми не залишимо. Ми як проводили зустріч з депутатами Тернопільської обласної ради, так будемо проводити цілодобові і далі. І незважаючи на будь-які рішення, які будуть, тому що немає рішення, які би заборонили депутату зустрічатися зі своїм виборцем. Там є спеціально облаштований куточок для відвідувачів, для так якби куток очікування. Там є громадяни. Чому вони там знаходяться? Тому що, враховуючи те, що до людей, до депутатів є ряд питань, які пов'язані саме з діяльністю і виконаннями обов'язків, і зобов'язаннями працівників обласної державної адміністрації, і вони спрямовані більше, можливо, до голови, ніж до рядових працівників, а депутати не можуть дати їм на це відповіді, оскільки не бачать голови, то люди прийшли самі до голови, щоб його почекати, щоб його зустріти, задати йому запитання. Нагадаємо, закон про амністію вступив у дію 2 лютого. Відповідно, якщо через 15 діб, тобто до 17 лютого, мітингувальники не звільнять адмінприміщення і вулиці, як вимагає документ, правоохоронці розслідуватимуть провадження щодо підозрюваних так, як цього вимагає Кримінальний кодекс. Про це днями заявив Генпрокурор України Віктор Пшонка.